Хоча й бояться всі у тренувальному таборі позаду, а напруга аж бринить в повітрі. Сімку, що лишилася в кімнаті, від розпачу рятує лише крихка надія. Ще не все втрачено. Правила виживання – заспівати, як востаннє. Нове потрясіння чекає на тих, хто щойно почув так. Переживати цей іспит вони мусять разом зі своїми друзями, спостерігаючи за виступами в залі. В цьому сезоні так багато випробувань, так багато надзвичайних хвилин. І зараз я хочу, щоб ви відкинули всі сумніви, всі якісь думки, страхи. Я хочу, щоб зараз ви доспівали як останній раз. У нас останній шанс зрозуміти, а ви далі з нами чи ні? Від нервового очікування тремтять коліна в Геворга. Щойно перед його очима своє право залишитися блискуче захистили хлопці з колективу «Рей Бенд». Ми хочемо, щоб така група, як ви, були в «Х-факторі». Спасибо.